Замість укомплектованого пакунку малюка, сім'ї, у яких народилася дитина у 2020 році та не отримали його, отримають грошову компенсацію. Адже оголошений Мінсоцполітики тендер на закупівлю пакунків малюка був відхилений Антимонопольним комітетом України. Міністерством соціальної політики, щоб вийти із ситуації, зараз розробляється порядок компенсації батькам, які не отримали в цей час пакунок малюка. Ми розуміємо, що туди входили до складу речі, які там призначені для новонароджених. І фактично вже з квітня місяця пройшло багато часу, і ті речі, які там могли би бути, вони вже, скажімо, будуть неактуальні. З початку року у Рівненській області народилося 5800 дітей, зазначає заступниця начальника Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Рівненській області Оксана Сальчук. Помісячно квітень 884 актів записи складено, травень 923, червень 1036 актів записів. У нас є така послуга «Е-малятко», якою користуються батьки, яким зручно, яким підходить і все влаштовує. І за цей період скористалось 270 батьків цією послугою. Натомість, аби отримати кошти за обіцяний пакунок малюка, батьки новонароджених мають написати заяву. Хочу зазначити, що вже більше 2600 написано заяв, починаючи з квітня місяця. Тобто ці дітки не отримали належні їм речі, які входять до складу бебі-боксів цих пакунків малюка. Суму компенсації, яку отримають молоді батьки, наразі визначають у Мінсоцполітики. За словами директора Департаменту соціального захисту населення Рівненської обласної державної адміністрації Олексія Шамака, забезпечувати породіль пакунками малюка планують уже восени. Як зазначив на селекторній нараді заступник міністра соціальної політики, планується з вересня місяці все-таки поновити видачу самих бебі-боксів, самих пакунків малюка, а до цього часу передбачити механізм компенсації. Виключно на компенсацію, а не на сам пакунок малюка, надіється молода мама Лілія, оскільки з моменту народження її первістка минуло уже трохи часу. Народжувала я 25 червня, і пакунок малюка у пологовому мені не видали, видали лише довідку про неотримання цього пакунку і сказали, що з нею можна звернутися в соцзахист, і тоді вони вже по місцю приписки будуть видавати цей пакунок. З цією заявою та свідоцтвом про народження малюка жінка звернулася у Департамент соціального захисту населення, але у тому, що отримає за нього кошти, сумнівається. На даний момент я вже маю надії ні на отримання пакунку малюка, ні на отримання грошової компенсації. Хоча б дуже хотілося вже, напевне, грошової компенсації, тому що вже на даний момент, напевне, частина місту не є для нас актуальною. Ольга Мосійчук, Олег Степанюк. У ритмі подій.